Захист стратегічних об'єктів та кордону. В Україні розпочалися масштабні антитерористичні навчання. Карантинні 8 тисяч. Із запитом на держдопомогу вже звернулися понад 100 тисяч українців. Кінець епохи Кастро. Брат Фіделя Рауль залишає посаду генсека Компартії Куби. Вітати вас на Інтері. Далі поговоримо про найголовніші новини станом на 12-ту. Мене звати Ольга Сас. Нову добу на фронті бойовики розпочали з чергового обстрілу. О 7-й ранку неподалік Золотого 4 противник відкрив вогонь з гранатометів різних систем. Втрат серед українських військових немає. 6 обстрілів зафіксовано напередодні. Ворог дедалі частіше застосовує важке озброєння. Позиції поблизу Авдіївки і Південного окупанти атакували із мінометів 120-го калібру, протитанкових ракетних та зенітних комплексів. А в прифронтову смугу біля Зайцевого дистанційно заклали заборонені міни. Більше про ситуацію на сході далі в сюжеті. Вирви від вибухів, побиті осколками паркани і будинки. Це селище Зайцеве під Горлівкою. По цих вулицях вдарили важкі 120-міліметрові міни. Численні жителі, почувши перші прильоти, одразу поховалися в підвали. І недаремно. Находилась в домі, муж на вулиці був. Слышу, так бабах какой-то был, потом выскочила, кричу мужу, Вова, не слуху, нет. А он за дома выходит, говорит, бегом в подвал, мы в подвал. Слышим, через сколько-то минут второй бабах. На щастя, минулося без жертв. Селяни відбулися лише пошкодженим майном. Останній тиждень лінія зіткнення під Горлівкою – одна із найгарячіших ділянок фронту. Крім обстрілів із різноманітної зброї, майже щодня бойовики за допомогою гранатометів та дронів мінують прифронтову смугу забороненими боєприпасами. На рахунок помок, який ворог закидає нам постійно, це взагалі, розумієте, це настільки підло, тому що вони в нас були зняті з озброєння, із заборонені Женевською конвенцією, тому що вони дуже небезпечні. А представники російських окупаційних військ просто нам їх закидають. Періодично такі міни перелітають позиції та потрапляють на мирну територію просто під ноги місцевим жителям. Минулого тижня військові вже знешкодили декілька таких. За последнее время часто очень забрасывают в тыл. Дальность там позволяет, в принципе, ее закидывать. Поэтому ей пользуются. А разлета сколько? В 16 метров. Из зоны проведения операции Объединенных сил. Руслан Смещук, Сергей Мясоедов и Олег Зубов. Новини, телеканал «Интер». Загострення на Донбасі обговорили радники Нормандської четвірки під час відеоконференції напередодні. Українська сторона запропонувала посилити режим припинення вогню, зокрема, запровадити суворішу відповідальність за снайперські обстріли. А якщо є загиблі внаслідок атак, робочій групі ТКГ з питань безпеки пропонують збиратися протягом 24 годин. Чи погодиться на таке Росія – невідомо. Наступну зустріч Україна готова провести на лінії розмежування. Масштабні антитерористичні навчання розпочинаються в більшості областей України. У них беруть участь регіональні підрозділи СБУ, Нацполіції, Держприкордонслужби, Національної гвардії та Збройних сил України. Мета вишколу – відпрацювати дії із захисту стратегічно важливих об'єктів та кордонів держави. Під час тренувань в окремих районах можливе тимчасове запровадження особливого режиму, заборона руху транспорту, перевірка документів та огляд автомобілів. Майже 9 тисяч нових випадків ковіду за минулу добу в Україні. 367 людей померли. Ушпиталили 2 тисячі хворих. Найбільше нових заражень у Києві, на Харківщині, Полтавщині та Одещині. Щепилися проти коронавірусної інфекції напередодні понад 12 тисяч українців. Загалом від початку кампанії майже півмільйона. Нині триває імунізація трьома вакцинами – Covishield, CoronaVac та Pfizer. Американський препарат, нагадаю, минулого тижня доправили в Україну за програмою COVAX. Для того, щоб зняти всі питання навколо цієї вакцини і зробити неможливим зловживання, я вніс зміни відповідні до наказу про дорожню карту вакцинації і заборонив вакцинувати так званими залишковими дозами Pfizer, лідерів думок, відомих осіб, політиків і всіх решта. Ці вакцини підуть виключно для тих категорій громадян, які передбачені нашим національним планом.
А саме її отримують виключно і тільки мешканці геріатричних закладів, тобто будинків пристарелих, персонал цих будинків. За кожним щепленням одразу буде зарезервована і другу дозу цієї вакцини. А платної ковід-вакцинації в Україні до кінця року не буде. Про це заявив головний державний санітарний лікар Віктор Ляшко. За його словами, нині у світі дефіцит відповідних препаратів, бо їх випускають невеликими партіями, тому запроваджувати платну імунізацію поки що недоцільно. Якщо хтось в Україні продає вакцину проти коронавірусу, це кримінал. За таке можна сісти у тюрму, наголосив Віктор Ляшко. Черкаський учень, який зазнав на тренуванні вогнепального поранення голови, досі перебуває у вкрай тяжкому стані. Напередодні увечері непритомного хлопця шпиталізували із заняття в юнацько-спортивній школі. Туди 14-річний підліток ходив на стрільбу з малокаліберного пістолета. З пояснень тренера відомо, що на момент трагедії хлопець перебував у тирі сам, а наставник саме тоді вийшов. Нині правоохоронці відкрили 3 кримінальних провадження за статтями незаконне поводження зі зброєю, недбале зберігання зброї і замах на вбивство. Тренера на час слідства відсторонили від посади і взяли під варту, а школяр зараз під наглядом лікарів. Вночі його прооперували і видалили кулю. Важко, тому що ми ночі працювали всю ніч. На даний момент стан вкрай важкий, стабільний. Дитина знаходиться на апараті штучної вентиляції легень. Там має місце проникаюче ранення черепної коробки з пораженням головного мозку. Стріляниною закінчилася спроба пограбування у Рівному. Чоловік із пістолетом напав на працівницю в пункті обміну валют у торговельному центрі. Але отримав несподіваний опір. Що було далі, розкаже Сніжана Сидорук. Зухвалий напад стався напередодні у цьому торговельному центрі на околиці Рівного. До пункту обміну валют, що розташований на другому поверсі, надвечір увірвався невідомий у медичній масці та рукавичках. Нападник, кажуть у поліції, був озброєний. Заподіяв тілесні ушкодження для працівниць вказаного обмінного пункту і намагався заволодіти грошовими коштами, при цьому висловлюючи слова про те, що в разі відмови видати грошові кошти, він її вб'є. Та не на ту напав, кажуть очевидці, касирка виявилася не з боязких. Вона чинила опір і потягнула за маску, і зняла з нього маску. Тому вона, мабуть, подумала, що треба для камер показати його обличчя. Вона молодиця, я рахую, що вона поступила дуже сміло. Грабіжник кинувся тікати, але вже на виході з торговельного центру його зупинили відвідувачі. Один із них – Андрій. Чоловік просить не показувати обличчя, розповідає, прийшов з дружиною до супермаркета за покупками, а довелося затримувати злочинця. Але той таки поцілив у Андрія. Його взяв за куртку чи за плече, чекай, і почав вириватись, тікати. І затримали його двері автоматичні, почали лужити, боротися. І в процесі цього там він витягнув зброю і пульнув. Уже коли я лежав на ньому, побачив, що простріляна якби штаніна і щось мені там пекло. Зброю у нападника вилучили вже поліцейські. Це спецпристрій для відстрілу гумових куль. Розбійником виявився житель сусідньої Хмельницької області. До Рівного приїхав зі Славути. На пограбування повідомили у поліції, наважився, бо був на підпитку. Та це не звільнить чоловіка від кримінальної відповідальності. Спочатку кримінальне провадження по частині 3 статті 187 Кримінального кодексу України. Це розбій при кваліфікуючих обставинах. Вказана особа затримана. Чи він нічого не поясняє і покази не дає. Хоча гроші взяти і не вдалося, за таке, кажуть у поліції, горе-нападник може потрапити за грати на 12 років. За останні півроку це вже третій напад на пункт обміну валют у Рівному. Сніжана Сидорук, Микола Василюк, новини, телеканал «Інтер», Рівне. Контрабанду нелегальних ліків викрила СБУ. Група зловмисників доправляла до України медикаменти невідомого походження та якості з Південної Азії. Серед них були і фальшивки проти ускладнень ковіду. За даними слідства, препарати перевозили без дотримання температурних вимог. За попередніми висновками, Держлікслужби вилучені медзасоби можуть становити загрозу життю та здоров'ю людей.
На Дніпропетровщині ситуація в ковідних лікарнях критична. Недужих приймають цілодобово, реанімаційні відділення переповнені. Регіон опинився на межі червоної зони. Докладніше Олена Мендалюк. 90% пацієнтів, яких ушпиталюють до лікарні імені Мечникова, наразі в тяжкому стані. Дуже багато людей середнього віку, від 40, які раніше не хворіли. Або хворіли, але це не приводило до реанімаційних відділень. Із цих 16, четверо мають вік до 40 років. Це насторожує. Через наплив хворих Дніпропетровщина опинилася за крок від червоної зони. Щодня понад 1000 нових випадків. За останні суботу та неділю в нас появився деякий сплеск, але динамика стосовно госпіталізації, вона все ж таки дозволяє надіятися на краще. Тобто ми все робимо для того, щоб залишатися в помаранчевій зоні. Через нестачу ліжкомість у більшості медзакладів у Дніпрі відкрили новий ковід-центр в лікарні «Укрзалізниці». Пацієнтів коронавірусної інфекції у нас 81, 110 коек приготовлено для таких пацієнтів і 30 коек резервних в випадку, якщо буде епідемія наростати. Олена Мендалюк, Іван Біленко, новини, телеканал «Інтер», Дніпро. Великдень українці святкуватимуть в умовах карантину. Про це йшлося напередодні на нараді в президента. Влада планує скористатися торішнім досвідом, повідомив прем'єр Денис Шмигаль. Раніше в МОЗі заявляли, що загальний локдаун на свята запроваджувати не будуть. Розглядали також на зустрічі і питання розробки ліків та вакцин в Україні. Для створення сучасної лабораторії в держбюджеті передбачили 100 мільйонів гривень. Карантинні 8 тисяч. На порталі «Дія» триває реєстрація заявок від підприємців для отримання одноразової держдопомоги. На сьогоднішній день із запитом щодо виплат звернулося понад 100 тисяч українців. За постановою Кабміну, кошти можуть одержати лише ті бізнесмени, хто припинив діяльність через обмеження червоної зони. Чи достатньо такої підтримки, розбиралися наші кореспонденти. Пані Тетяна вже понад 15 років ремонтує одяг. Ще не так давно на неї працювали і дві кравчині. Та торішній карантин змусив жінку звільнити своїх робітниць. Кожен час ФОП на себе платить не менше 2000 в місяць. Не менше 2000. Тобто, якщо б я не уволила своїх працівників, мені б приходилось платити 7500 в місяць, не працюючи. І це тільки податки, жаліється жінка, а ще оренда, комунальні послуги. Зараз пані Тетяна знову без роботи. Спробувала зареєструватися, аби отримати одноразову допомогу від держави, але... Перший раз мені писала ошибка, а потім от мені прийшов відповідь, що по моєму КВЕДу прийшов відказ. Тобто це виходить так, замилювання глаз, що нам щось допомагають. Жінка каже, ще раз спробує відправити заявку пізніше. Загалом на компенсацію матимуть право лише ті бізнесмени з червоних зон, хто працює офіційно і справно сплачував єдиний соціальний внесок протягом останніх півроку. І в кого зарплата не більше 30 тисяч гривень. Ще одна умова – КВЕД. Тобто вид діяльності має бути основним і знаходитися в урядовому переліку. Та економісти не розуміють такого підходу. Наш український абсурд, що ми ще і в такий спосіб визначаємо, чи має право займатися бізнесмен, чи не має права чим він займатися. Просто мають бути види діяльності, які там ліцензовані. Майже 20% підприємців торік через локдаун закрилися назавжди. За тою статистикою, яку я бачив, з 1 900 000 підприємців, а з найнятими працівниками це більше 3 мільйонів громадян України, отримали близько 400 тисяч. Тобто це приблизно 10-12%. Це показує ефективність чи неефективність такої програми. Значно краще, щоб бізнес міг працювати з відповідним дотриманням санітарних вимог, з дистанцією, з масками, в перчатках, рукавицях, але працювати. Знову сісти за швейну машинку у своїй майстерні якомога швидше хоче і Тетяна. Тож із нетерпінням чекає, аби були зняті всі карантинні обмеження. Анна Каменєва, Марічка Кагал, Олег Невідомський, телеканал «Інтер». На
новий посол України в США Оксана Макарова вирушила до Вашингтона. Раніше Макарова заявляла, що головним завданням на посаді вона бачить питання звільнення окупованих українських територій, стримування російської агресії та розширення санкцій проти РФ. Також вона наголосила на необхідності військової допомоги для України з боку США та наближення українського війська до стандартів НАТО. На посаді надзвичайного і повноважного посла України в США Маркарова замінила Володимира Єльченка. Блокування руху в Чорному морі неприпустиме. З такою заявою виступили в Держдепі США. Зокрема, зазначили, РФ неодноразово застосовувала агресивні дії проти українських суден і перешкоджала доступу до українських портів в Азовському морі. Це негативно впливало на міжнародну торгівлю України. Також у Вашингтоні наголосили, непохитно підтримують Київ, а дії Кремля є черговим етапом ескалації конфлікту. У ЄС підтримали Чехію та назвали обґрунтованим звинувачення в бік Росії щодо причетності до вибухів на військових складах у Вербетице 2014 року. Через цю справу Прага і Москва вже обмінялися висиланням дипломатів. Більше про скандал, до якого опосередковано причетна і Україна, Володимир Кулаков. Ця атака була просто жахливою. Це гірше, ніж інцидент у Солсбері. Представники іншої держави дозволили собі вбити чеських громадян на їхній же землі. Це нагадує війну. Так, учасники мітингу біля будівлі російського посольства в Празі згадують вибухи на складах у Рубетице у 2014-му. Тоді загинули двоє людей. А нині в розпалі дипломатичний скандал. 17 квітня Чехія заявила про видворення 18 російських дипломатів і звинуватила Москву в причетності до тих вибухів. Чеські спецслужби провели розслідування. На підставі чітких доказів я можу констатувати, що Росія може бути причетною до вибухів 2014 року. Вони завдали величезних матеріальних збитків, порушили спокій місцевих жителів. Але найголовніше – забрали життя двох наших громадян, цілком невинних. Я наголошую, Чехія – суверенна країна та реагуватиме на такі дії, як належить. Реакцією Кремля на протест чехів стало видворення 20 дипломатів. Чеські ЗМІ розкопали і український слід. На момент вибухів склади у Урбетице використовувала комерційна компанія, яка офіційно торгувала зброєю – «Імекс Груп». Арсенал, який підірвали, тоді саме готували на експорт до Болгарії. Отримувачем була компанія «Емко». Обидва підприємства належали болгарському бізнесменові Еміліану Гербеву. Чеські розслідувачі наголошують, він був одним із постачальників озброєння для українських МВС та Нацгвардії. Зокрема, в розпал активної фази наступу Росії на сході України. До слова, міністр закордонних справ України дипломатичні кроки Чехії підтримав. Ми в Україні надто добре знаємо зловмисні методи РФ. Такі злочини не мають залишатися без покарання. Ще одну версію слідства оголосив міністр внутрішніх справ Чехії. Російські спецслужби планували підірвати боєприпаси пізніше, вже в Болгарії. Двох підозрюваних чеська поліція оголосила в розшук. Це офіцери ГРУ, добре відомі як Петров і Баширов, які є фігурантами справи про отруєння Скрипалів у Солсбері. За даними чеських ЗМІ, ці двоє були у Вербетице за день до того, як арсенал злетів у повітря. Чеський міністр закордонних справ Гамачек скасував заплановану поїздку до Москви. Сторони мали домовлятися про закупівлю «Спутника Ві». Натомість разом із головним питанням зустрічі міністрів ЄС, нарощенням російських військ біля кордонів України, чехи також обговорили справу в Вербетице. Володимир Кулаков, новини, телеканал «Інтер». План виходу з політичної кризи ухвалили в Грузії. Його запропонували в ЄС. Документ передбачає звільнення з ув'язнення одного із лідерів опозиції Ніку Мелію та співвласника телеканалу «Мтаварі» Георгія Руруа. Також за планом Грузія має провести реформу у сфері правосуддя, змінити виборче законодавство та переглянути повноваження парламенту. Політична криза в країні триває вже 5 місяців. Нині засідання парламенту відвідують лише 6 із 60 опозиційних депутатів, а решта вимагають нових виборів. Їх, щоправда, не буде, бо Євросоюз визнав волевиявлення легітимним.
На Кубі оголосили наступника Рауля Кастро на посаді генсека Компартії. Ним стане чинний президент країни Мігель Діас-Канель. Таким чином, уперше після революції 59-го при владі в країні не буде нікого з родини Кастро. Втім, Діас-Канель уже заявив, державну політику не змінюватиме. Нагадаю, Рауль Кастро очолював Комуністичну партію країни з 2011 року, після того, як змінив на цій посаді свого старшого брата та багаторічного керманича Куби Фіделя Кастро. А коли той у 2016-му помер, Рауль зберіг владу на острові, очолюючи Компартію. Не варто боятися змін, вони можуть зробити життя кубинців кращим. Нам вкрай необхідні зміни зсередини. Країна цього потребує. Понад 650 тисяч нових заражень коронавірусом виявили у світі минулої доби. З них майже 250 тисяч в Індії. Через це в столиці країни запроваджують суворий локдаун. Ізраїль, який провакцинував більшість населення, повідомив про нову угоду з Pfizer щодо закупівлі мільйонів доз вакцини. Прем'єр країни Нетаньягу зазначив, це допоможе захистити людей від нових штамів COVID-19. Загалом у світі від початку пандемії захворіли 142 мільйони людей. Померли 3 мільйони. Узяти пандемію під контроль можна вже найближчими місяцями, якщо справедливо розподілити ресурси. Про це заявив генеральний директор ВООЗ Тедрос Гебрейсус. За його словами, в організації є інструменти, які дають змогу це зробити, які саме не уточнив. Водночас Гебрейсус зазначив, стурбований темпами інфікування коронавірусом людей віком до 60 років. Так, у нас є певні засоби, які можуть допомогти взяти пандемію під контроль. Нам лише потрібно правильно їх використати. Темпи інфікування непокоять, але це відбувається, бо люди багато контактують. Закликаю кожного до боротьби з пандемією. Масштабна лісова пожежа спалахнула в передмісті Кейптауна. Тисячі людей евакуювали. Полум'я поширилося в бік міста і охопило один із кампусів університету. Вигоріла бібліотека закладу, знищено цінні архівні документи. Серед них – оригінальні ілюстрації до книги джунглів Кіплінга, карти та малюнки корінних народів. Згорів і єдиний в країні історичний вітряк. Пам'яті було понад 200 років. До гасіння залучили 200 пожежників і гелікоптери. Вакцину на будь-який смак і вік можна обрати в Угорщині. До такого препарату немає протипоказань і жодних побічних ефектів. Що це за диво ліки? Дивімося далі. Дайте, будь ласка, AstraZeneca. AstraZeneca, Pfizer та хоч і Sinopharm. Будь-яка вакцина на ваш вибір. Без попередніх записів, побічних ефектів і в необмеженій кількості. Щоправда, такий препарат у боротьбі з вірусом не допоможе. Хіба що трішки підсолодить карантинне життя. Неподалік Будапешта в одній із цукерень створили власну сироватку для ласунчиків. Нам було важливо зробити багато видів вакцин, щоб ми могли показати, що тут у людей є вибір. Для таких препаратів не потрібна попередня реєстрація і жодних побічних ефектів. Будь-хто може спробувати такі сироватки, оскільки єдиним можливим побічним ефектом буде лише усмішка та позитивний настрій. Так, мус Sinopharm має кисло-солодкий смак, AstraZeneca – лимонний, а Pfizer – схожий на чай матча. Ідейниця Каталін власного ставлення до вакцинації не висловлює. Каже, такі солодкі сироватки створили, щоб повеселити людей. А щодо справжніх протиковідних препаратів, то це вже власний вибір кожного. Ми не мали на меті сприяти імунізації. У нас власна думка щодо цього. Однак ми, як власники цукерні, не хочемо проводити кампанії за чи проти. Просто намагаємося внести якусь родзинку в наше повсякденне життя. Та на відміну від Каталін, покупці солодких вакцин охоче діляться думками щодо справжніх. Угорці навіть створюють групи підтримки у Фейсбуці, відповідно до того, яким препаратом щепилися. Там люди діляться досвідами, підтримують одне одного до та після імунізації. Я вважаю, той препарат, який виготовляють великими партіями і сучасним способом, найкращий. Сподіваюся, мої переконання виявляться правдивими. Та й поки що саме вакцинація – найефективніший захист від цієї недуги. Я думаю, що ймовірність появи побічних ефектів після щеплень – невелика проблема, порівняно з перевагами, які отримують вакциновані.
Наразі в Угорщині з населенням приблизно 10 мільйонів використали понад 4,5 мільйони доз протиковідних вакцин. Країна посідає 8 місце у світі за кількістю щеплених. Вікторія Парфенюк, новини, телеканал Інтер. Портативну оазу винайшов митець із Брюсселя і використовує її замість захисної маски. Ален Вершурен розгулює вуличками бельгійської столиці в такій собі міні-теплиці. В екокоробці ростуть чебрець, розмарин і лаванда. Своїм перформансом чоловік сподівається заохотити людей краще дбати про довкілля. Мовляв, дихати в оточенні рослин значно легше, аніж у захисній пов'язці. Та попри всі незручності, не забувайте носити маску, це рятує життя. Я вам бажаю гарного дня і до зустрічі о 17:40. Чекатиму на вас.